Робота у задоволення – традиція УЄФА. Гостинний господар Мішель Платіні забезпечує колегам повний комфорт. У програмі Паризького конгресу – вибори президента УЄФА та членів виконкому. Згодом – вечеря на Ейфелевій вежі та круїз на яхті Сеною. Пане Платіні, як почуваєтесь перед виборами? Все розповім завтра на прес-конференції, не сьогодні. Цього вівторка у паризькому Гран-Палі зібралися представники усіх 53 європейських футбольних асоціацій. Мішель Платіні приїхав один з останніх у супроводі дружини Крістель. Мадам Платіні – особа не публічна і з пресою не спілкується, утім у день виборів поруч із чоловіком. Гра на власному полі – так назвав паризький конгрес Платіні. Він – єдиний кандидат на президентство ще з грудня минулого року. Йому не довелося пити заспокійливо, як на виборах у Дюссельдорфі 2007-го. Тоді Платіні переміг чинного президента Ленарда Йогансена із різницею всього у 4 голоси. У Парижі Мішель тріумфатор. Мабуть, тому своєї безпосередності не приховує. Виборам президента передує фінансовий звіт. Наступного сезону УЄФА очікує рекордний дохід – 2 мільярди 323 мільйони євро. Це майже у півтора рази більше, аніж було прогнозовано. Близько 40% доходів наступного року УЄФА очікує від проведення Євро-2012. Новий бюджет УЄФА усі асоціації схвалюють одноголосно. Ви активніше аплодуєте фінансовим успіхам, аніж перспективи входження жінки у виконавчий комітет. Залучення жінок у футбол на усіх рівнях – революційна ідея Платіні. Боротьба із корупцією та грою на тоталізаторі – головна проблема Платіні. Я його критикував стосовно багатьох речей, окрім корупції та хабарництва, оскільки я завжди говорю тільки те, про що знаю напевно. Корупція – це невелика проблема. Власне, як і тоталізатор, і допінг – це все під контролем УЄФА. Саме на конгресі у Парижі Мішель Платіні офіційно позбувся головного конкурента і УЄФА, і ФІФА. Франц Бекенбауер підтвердив, що йде з футболу, щоб бути з молодою сім'єю. На пам'ять кайзер Франц отримав картину із побажаннями від Ейсебіо, Пеле, Йогана Кройфа, Бобі Чальтона та, звичайно, Мішеля Платіні. Дякую. На конгресі Платіні спростував, що він начебто шкодує про надання права Україні прийняти Євро-2012. Таку інформацію напередодні поширили французькі ЗМІ. Ні, я не говорив, що це помилка. Журналісти завжди додають щось перчене у мої слова. Організацію турніру справа непроста, тим більше Польща і Україна приймають його вперше. Для нас це виклик і ми готові його прийняти, щоб провести чемпіонат добре. Після того, як учасники конгресу повернулися з обіду, вибори президента УЄФА на наступні 4 роки відбулися менше, аніж за 4 хвилини. Я пропоную делегатам конгресу обрати президента УЄФА не таємним голосуванням, а акламацією. Привітати Платіні із переобранням приїхав і Йозеф Блаттер. І саме в Парижі президент ФІФА заявив, що цьогоріч у червні сам востаннє йтиме на перевибори. Ось там сидить Мішель Платіні. Його кілька хвилин тому обрали новим президентом УЄФА. І, до речі, тут вже говорять, що саме Мішель Платіні є головним кандидатом на президентство у ФІФА, після того, як свою каденцію завершить Йозеф Блаттер. На запитання, чи готовий Платіні очолити ФІФА, новий президент УЄФА відповів у своєму паризькому гуморі. Через 3 роки давайте зустрінемось. І тоді я вам скажу.